Скрипаль Анатолій Калітенко почав грати на скрипці в 7 років. Хлопець згадує, до музичної школи його відвела бабуся, а першу скрипку купила мама. На ній грає й досі. Анатолій закінчив Одеську національну музичну академію 1 рік тому, а після повернувся до Запоріжжя. Мама захотіла, щоб я грав на скрипці, а бабуся відвела. Пам'ятаю, як бабуся мене привела до викладача, а той мене питає, на чому я хочу грати. А я відповів, що на барабанах. Але згодом всі зрозуміли, що моє – це гра на скрипці. Найскладніше – це спочатку, особливо у струнно-смичкових інструментів. Було таке, що виникло питання, аби я кинув займатися грою на скрипці, але викладач наполіг на зворотньому, і я дуже вдячний за це. Обидена німецька майстрова скрипка. Звичайна майстрова скрипка – німецька. Така скрипка для дорослих не дитяча. Цікавіший смичок, в ньому натягнута кінська волосина. Її з часом треба змінювати. Смичок також можна змінювати, якщо не підходить незалежно від скрипки. Тобто можна комбінувати. Анатолій Калітенко вміє грати і на фортепіано, але скрипка – то любов, каже хлопець. Має різноманітні нагороди всеукраїнського і міжнародного рівнів. Виконавчий вид діяльності і в цілому мені подобається. Я люблю грати як сольно, так і в ансамблі, оркестрі. Мені подобається грати твори відомого італійського віртуоза Ніколи Паганіні, а також сучасних українських композиторів. Мені подобається виступати на сцені. Я завжди виходжу туди підготовлений, і тоді хвилювання немає. В дитинстві, звичайно, нервував і боявся публіки, а з досвідом перестав. Імпровізувати на сцені не доводилося. Нині скрипаль викладає гру на музичному інструменті для дітей та студентів в дитячій музичній школі номер 3 і в фаховому музичному коледжі імені Майбороди. Каже, навчатися грі на скрипці треба змалечку, аби правильно поставити руки. Дане положення скрипальне є неприроднім для рук, і в дітей затискаються м'язи. І це незручно. З'являється великий дискомфорт, і багато хто кидає цю справу, бо не витримують такого навантаження. Найскладніше займатися з дітьми. Треба дуже обережно ставити руку. Учні, які вчаться в перших-других класах, мають меншу скрипку. Рази в два, тобто восьмушки, четвертинки, більші – це вже половинки, потім 3/4 і вже ось така ціла скрипка для студентів. Головне – займатися щодня і систематично. І головне – з головою ставити собі цілі. Для кожного індивідуальний підхід. Через карантин надсилає завдання вихованцям та викладає вдома онлайн. Каже, так працювати важко. Незважаючи на послаблення карантинних обмежень, продовжує навчати дистанційно. У кожної дитини є Skype, Viber чи інші програми, і там я проводжу уроки. Це не дуже практично, чесно кажучи, бо буває дуже погана якість звуку, складно розібратися, де помилки, бо інтернет не завжди якісний. Так само через інтернет надсилаю домашні завдання і перевіряю їх. В планах скрипаля, за його словами, підкорювати сцени та викладати за кордоном. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.